Місцем святкових урочистостей з нагоди Дня знань викладачі та студенти Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького обрали сцену обласної філармонії. Однак навіть цей великий зал заледве вмістив усіх присутніх. І з кожним роком кількість студентів університету збільшується. Цієї осені тут відкрито нові спеціальності – англійську філологію та програмну інженерію. Однак і класичні напрямки підготовки не втрачають прихильності абітурієнтів. Є нові спеціальності, такі як філологія української мови та англійської, також є програмна інженерія і факультети, ті, які були. Це правознавство, архітектура та будівництво, дизайнер, фінанси та кредит, облік і аудит і економіст. Очікую море вражень, і так як я голова студентського активу, що будуть нові студенти долучатися до нас і приєднувати студентський актив. Понад 2,5 сотні юнаків та дівчат цього року стали студентами коледжу, який діє при університеті права і пропонує ті спеціальності, які дозволяють продовжити навчання одразу на третьому курсі. Ми змінили підходи до навчальних програм, зокрема, збільшили на 10% кількість годин, які будуть вести практичні працівники, які мають практичний досвід у різних сферах нашого підприємств наших. Хочу сказати про те, що ми збільшили кількість годин на вивчення іноземної мови. Також на сьогоднішній день ми збільшили на 10% практику. Програмна інженерія, піар-технології та дизайн – ці напрямки підготовки з кожним роком набуватимуть деталі більшу прихильність абітурієнтів. Майбутній програміст Андрій впевнений, сучасні комп'ютерні технології – це те, що допоможе змінити на краще всю країну. Я хочу найперше безпеку для країни, щоб створювати різні програми, щоб Україна почувалася більш вільною, більше підходила до Євросоюзу. Обираючи професію, івано-франківська молодь прагне бути конкурентоздатною на ринку праці. Дедалі більшим попитом користуються фахівці, які мають власні творчі ідеї і знають, як втілити їх у життя. У цьому переконані і студенти, і випускники університету.